Україною мандрує рух SafeFob. Представники бізнесу малого та середнього виступають проти запровадження у роботі касових апаратів. На думку активістів руху, тотальна фіскалізація призведе до негативних наслідків як для підприємців, так і для споживачів. Власне, розібратися у питанні ми спробуємо сьогодні в рамках програми «Влада і громада». До студії ми сьогодні запросили екс-голову Державної регуляторної служби України Ксенію Ляпіну, тепер співорганізатора руху SafeFob та хмельницьку підприємицю Ларису Конончук. Тож, шановні глядачі, шановні гості, ми вас вітаємо в нашій студії. Наші вітання. Тож, пані, перше запитання адресую до вас. Насправді, рух SafeFob активно зараз мандрує дійсно Україною. Це сказала на початку програми. Ви звітали до нас у Хмельницькій. З ким же встигли зустрітися, поспілкуватися? І якою є взагалі атмосфера в нашому? Ну, ранок ми почали зустрічі з вашим мером. І ми маємо сказати, що власне місцева рада неодноразово вже підтримувала, давала звернення на центральну владу. Сьогодні на сесії теж ухвалюється звернення до центральної влади з приводу необхідності скасувати тотальну фіскалізацію, ухвалити три закони, власне, про які ми говоримо, як про рятівне коло для підприємців. Це 38531, 38532 і ще один закон, номер якого я зараз не зможу вам сказати, але ми маємо це в наших листівках, зверненнях, які ми роздаємо підприємцям. Тобто тут ми маємо нещастя, не тільки підтримку, а взагалі таку, ну, якби взаємну підтримку, тобто взаємне посилення з місцевим самоврядуванням. Так само відбулася зустріч з представниками обласної ради, і так само обласна рада вже теж ухвалювала рішення на підтримку завдяки от таким активістам, як пані Лариса Кананчук, які тут на місці вже рік активно працюють із місцевим самоврядуванням, і ми маємо надію, що на наступній сесії обласної ради теж буде ухвалено от якраз на підтримку цих трьох законопроєктів. Що ще ми сьогодні встигли? Ми сьогодні встигли поспілкуватись з нашими головними дієвими особами, якими є, власне, самі мікропідприємці. Ми побували на величезних базарах хмельницьких і в торговому центрі. Власне, ми охопили сьогодні доволі широку таку підприємницьку громаду, відчули настрої. Настрої різні, на жаль, не оптимістичні у підприємців, вони відчувають всі проблеми, які сьогодні є, і, власне, ми закликали їх до головного. Ні апатії, ні не опускайте руки. У нас є можливість поборотися за свої права, і у нас є можливість цю боротьбу виграти. Я переконана, що велика кількість підприємців при взаємній координації може перетиснути власне депутатів народних, які сьогодні ще не дослухались, бо частина дослухалась. І я переконана, що підприємницька спільнота може це зробити. От наш головний меседж до підприємців хмельницьких був і залишається: не опускайте руки. Ваш успіх і ваша доля майбутня у ваших руках. Ви можете це зробити. Пані Ларисо, стосовно настроїв підприємців, які дійсно панують у нас на Хмельниччині, як вони змінилися, якщо брати 2019 рік і 2020? Наскільки вони кардинальні чи не кардинальні? Звичайно, настрої змінились. Люди поступово усвідомлюють, що нічого хорошого їх не чекає з цією тотальною фіскалізацією. Коли ми починали свої протестні акції, мені здається, з вересня минулого року, ну це були спочатку ну майже одиночні виступи. От, наприклад, я не була на першій акції, але на другій в листопаді я була одна від Хмельницького, одна єдина. Я приїхала в Київ подивитись, що ж там відбувається, і потім вже було нас трошки більше, ну і вже весною нас вже з Хмельницького їхало два автобуси. Зараз ми людям пояснюємо, що ну це ще швидше вже нас очікує ота біда, і нам потрібно активніше взяти за цю справу. Якщо раніше ми просто приїжджали під апарат президента, то зараз від офісу президента, то зараз ми підключаємо міські ради. От ми сьогодні були, да, у нашого мера, обласні ради. І це не тільки нашу, у всіх містах. Ми намагаємося, активісти звертаються до своїх міських рад, до своїх обласних рад, щоб вони звертались до Верховної Ради за підтримку нашу.
Тому що все-таки ми їх громадяни, розумієте, нам немає більше до кого звертатись. І так само людям сьогодні ходили, пояснювали, не всі розуміють до кінця, що їх чекає. Багато хто думає, що так воно собі і буде. Ми десь домовимося, а десь до нас не прийдуть, а десь прийдуть, ми закриємось, розумієте? Ну так не буде. Ну ми повинні дійсно вибороти своє право, працювати нормально, легально, не ховаючись і нікого не боячись. То якщо говорити про закони, вони ухвалені, але відтерміновані. Який час от ще залишився до того, аби зрозуміли підприємці, які ще не вирішили, чи це буде погано, чи не буде погано? Який це час? Це січень? Я звертаю увагу, що з 1 січня 2021 року запускається перша хвиля тотальної фіскалізації. Вона торкається цілої низки товарних груп, зокрема текстиль. І до текстилю віднесли постановою Кабміну, наказом Міністерства фінансів, віднесли майже все, що продається на хмельницьких ринках. Тобто от ми сьогодні ходили, я їм наводила всім приклад, що от ваша там розвізка оця вся, оце все віднесено. Тобто з 1 січня це все підпадає під необхідність мати фіскальний касовий апарат. Дуже часто говорять там РРО в смартфоні. Це все прекрасно. Воно може бути в смартфоні, воно може бути тумбочка, воно може бути там окремим приладом. Питання ж не в тому. Питання в тому, що при цьому ти маєш провести величезну роботу з інвентаризації всіх товарних запасів, збирання первинних документів, тому що РРО – це не просто, що ти вибив суму. Такого РРО у нас в Україні, на жаль, не запроваджується. А у нас запроваджується фіскальне РРО. Фіскальне РРО. Почитайте наказ Міністерства фінансів про встановлену форму чеку. От ті підприємці, які ознайомились, у них волосся дибки стало. Тому що фактично там треба коди ОКЗД, там треба штрих кодування. Ну, коротше кажучи, фактично там треба такий обсяг роботи, який зведе на нівець будь-яку підприємницьку діяльність. А коли такий великий обсяг роботи? Це а – витрати, б – помилки. А помилки – це штрафи. Тобто це знову витрати. Ми в Державній регуляторній службі, коли я ще очолювала її в вересні 2019 року, власне, мене зняли в жовтні за мою жорстку позицію проти тотальної фіскалізації. Але ми тоді в Державній регуляторній службі розрахували затрати бізнесу. І у нас вийшло, що якщо всі перейдуть на РРО в смартфоні, що взагалі нереалістично, то затрати будуть близько 11 мільярдів гривень на рік. А якщо ні, якщо багато хто просто в смартфоні, ну, старше покоління, то вони не бачать, що там в смартфоні, вони не зможуть ввести це все, вони не можуть з цим працювати. Якщо вони перейдуть на РРО класичного стандарту, тобто такі тумбачки, м'яко кажучи, то це буде 22 мільярди витрат на рік. А звідки ж візьмуться ці мільярди, скажете ви? А ви розумієте, що підприємці таких коштів не заробляють? Тобто це візьметься з підвищення ціни. Прибутку підприємця не достане для того, щоб забезпечити цю всю витратну частину на облік і інвентаризацію. Це все буде за рахунок підвищення ціни. І отут уже виникає наш український споживач. А що йому робити? А йому все буде дорожче і дорожче. Ми порахували, що десь приблизно в середньому на 20% підняття цін буде саме на найдешевші товари, якими торгує мікропідприємець. Бо ж мікропідприємець ні газом, ні нафтою не торгує. А вони торгують побутовими товарами, які купує кожен пересічний споживач. Оці дрібні побутові товари на 20% можуть здорожчати. Чи хоче цього наш пересічний покупець? Каже, ні. Він ходить по ринку і шукає, де там трошки ціна дешевша. І він витрачає на свій час і енергію. Як ви думаєте, чому? Це тому, що йому подобається? Навряд чи. Це тому, що у нього купівельна спроможність дуже низька. Як при цьому можна підвищувати власне вартість товарів на 20%? Тому, коли ми говоримо, що ми боремось проти тотальної фіскалізації, це не тільки за право підприємця вільно дихати, це і за право споживача отримати за розумну ціну,
Я вже не кажу за низьку, да, тому що в наш час говорити про низькі ціни не приходиться. Ну, за розумну ціну, не за надвисоку ціну, необхідні їм товари. Тому що як тільки споживач отримає подорожчання, він просто зменшить кількість своїх покупок, ну, бо просто нема ресурсу. Зменшить кількість покупок, значить залишиться незадоволений попит, значить залишаться товари, які взагалі не купуються. Тобто це все призведе до згортання економіки. Ну, нам мало проблем після коронавірусу, коли у нас і так згортається економіка. До речі, якраз наступне запитання хотіли поставити стосовно того, як наш бізнес, зараз, якщо брати загальноукраїнські, так, можливо, ви володієте даними, тому що ви вже побували не в одному українському місті, так, і пані Лариса саме на Тарина Хмельниччини, ви хмельницька підприємиця. От саме пандемія коронавірусу, наскільки вона змінила, на жаль, плани малого та середнього бізнесу, як активно закривають, не закривають свою справу? Ну, якщо подивитись на наш центр зайнятості, взяти оці дані центру зайнятості, то кількість людей, які шукають зараз оцього захисту державного, шукають роботу і стають на облік в центр зайнятості, збільшилась на 85%. Ну, ви подивіться, майже вдвічі. Ну, це говорить про те, що дійсно люди шукають роботу. Наше підприємництво хмельницьке, наш ринок, наприклад, так само пов'язаний, тісно пов'язаний зі збут, з виробництвом. Збут – виробництво. Немає збуту – немає виробництва. І цей епідемія, оцей епідемічний період, коли карантинний період, коли були закриті ринки, призвели до того, що дійсно позакривалось дуже багато маленьких цехів, позакривалося… Великі цеха також позвільняли своїх працівників, тому що їх треба забезпечити роботою, а ти його не можеш забезпечити роботою, розумієте? І оце от воно і є, отих от 85%, оце вони всі на біржі в пошуках роботи. Так що ще не відійшов ринок, він не відійшов і зараз немає, зараз дуже низька купівельна спроможність у населення і ринок не відновився. По Україні зареєстровано біля 600 тисяч безробітних. Це, ну, дійсно колосальне зростання. Але я звертаю увагу, що насправді це не все. У нас є величезне приховане безробіття. Коли люди, які залишились без джерела доходу, не йдуть на біржу, бо вважають, що це, ну, якби... Хтось вважає, що це погіршить його резюме для майбутньої роботи. Хтось вважає, що взагалі просто пошукає десь і знайде собі іншу роботу. Тобто багато прихованого безробіття. І третій фактор – це те, що багато підприємців все ж таки плекають надію відновитися. І от кажуть, соціальна відповідальність, та більш соціально відповідальних підприємців, ніж в Україні, в світі нема. Бо вони не звільнювали людей. Багато хто зберіг своїх людей. Навіть в собі в мінус працюючи. Тобто, не маючи доходу, вони виплачували їм хоч якусь мінімальну зарплату для того, щоб людей все ж таки утримати, в надії відновитися. Якщо зараз вдарити по ним тотальною фіскалізацією, облікам, перевірками, от Держпраці вже лякає, що з 1 вересня вони отримали право проводити позапланові перевірки, і що вони в першу чергу побіжуть, власне, до малого бізнесу і так далі. От якщо на них натиснути зараз, вони не витримають. Вони звільнять ще багато-багато людей. Це буде не 600 тисяч, це буде хороші 2 мільйони безробітних. Тобто замість обіцяних урядом 500 тисяч нових робочих місць, знищиться приблизно 2 мільйони робочих місць. Ну, це абсолютно неприйнятна ситуація, яку треба просто терміново виправляти. Яким чином зараз намагаєтеся виправляти саме цю ситуацію? Наш рецепт простий, да? Тобто, як я і сказала, наш рецепт простий, який полягає в тому, що дайте бізнесу більше свободи. Не тисніть перевірками, мораторій на перевірки, хоча б на рік, а насправді більше. І він має стосуватись і перевірки по працевлаштуванню, і перевірок по податковій. Не підвищуйте податковий тиск. Не підвищуйте адміністративний тиск. От РРО ці фіскальні – це і податковий, і адміністративний тиск. Його треба терміново усунути. Дайте підприємцям попрацювати і відновитись.
вони без всякої допомоги відновлять економіку країни. Тільки не заважайте їм. Оце ми хочемо донести до центральних можновладців. Бо місцева влада, от ми поїздили по багатьох містах, чує і розуміє ці аргументи, бо воно їм ближче. Ми хочемо донести до людей об'єктивну інформацію і сказати, що є спосіб це все виправити. Дайте свободу підприємництву. Якщо говорити, звертатися до громади, фактично ФОПи вони і надають в місцеву казну певну частину суми коштів. Зокрема, це стосується і нашого обласного центру, і міста Хмельницького. До 20% ми сьогодні з'ясовували. Але я хочу підкреслити, що не тільки гроші, які йдуть в казну, бо ж підприємець – це ваш сусід, ваш брат, ваш сват, ваш кум. Це ваші містяни. Вони живуть серед вас, не в віллах на Мальдівах. Вони живуть серед вас. Вони тут витрачають кошти. Вони несуть кошти свої зароблені в школу, в дитячий садочок, бо там їх діти, в кружки якісь, в культурні заклади ваші, хмельницькі. Чим їх і розвивають? Тобто це народний бізнес. Це не надприбутки одної якоїсь людини-власника, а це тисячі дрібних власників, які, от, не маючи надприбутків, заробляють свою копійку, яку тут і витрачають. Тому це надзвичайно цінний ресурс. Якщо не вдасться відстояти таке рішення, що чекає на малий бізнес? Його не буде в Україні? Ну, я думаю, що він дуже сильно постраждає. І два шляхи є. Один шлях – уйти в тінь. Ну, це розквіт корупції, це повернення в 90-ті роки. А другий шлях – це бізнес-міграція. Подивіться, скільки наших підприємців виїжджає в Чехію, Словакію, Польщу, де кращий бізнес-клімат. Ксенія Михайлівна, зараз ми маємо зустрічі по усіх містах українських. Який є наступний етап? Тобто зараз відбувається інформування, так, скажімо так, підприємців, зокрема і наших, з Хмельниччини, далі? В першу чергу ми інформуємо з метою взаємної координації. Для чого нам потрібна взаємна координація? Щоб ми могли потужну акцію провести. Перша акція буде 16 вересня цього року. Починаємо ми об 11 під офісом президента України, щоб нагадати йому, що підприємці у нас є, що мікробізнес у нас є. А далі підемо до Верховної Ради вимагати розглянути оці наші три закони, які є рятівним колом для мікробізнесу, які мають виправити от, власне, той негатив, про який ми з вами так довго говорили. Тому це важлива акція. Закликаю всіх підприємців, які розуміють ризики, тих підприємців, які усвідомили наслідки, по-перше, закликати своїх колег-сусідів, а по-друге, самим піднятися і приїхати в Київ 16 вересня. Це надзвичайно важливий крок. Можливо, ми на цьому не закінчимо, але ми точно маємо на цьому нагадати і вимагати від Верховної Ради винести ці законопроекти на розгляд. Інакше вони будуть лежати в шухляді в депутатів Верховної Ради ще довгий час, а в цей час буде руйнуватись мікробізнес. Я знаю, що також відбувається зараз підпис такої електронної петиції, так? Да. Де вона саме? Тобто це сайт Верховної Ради України, і що це саме за петиція? Я думаю, Ларіса добре розповість, бо вона вже підписала і На сайті Верховної Ради зареєстрована петиція в підтримку нашого законопроекту. Трьох наших законопроєктів. Так, петицію підписати надзвичайно важко. Надзвичайно важко. І люди, наші підприємці, допомагають один одному, підключають своїх дітей. Тому що багато етапів, які не підтверджуються. Ми прямо пошагову інструкцію розробили, щоб полегшити людям цей процес. Ну, важкувато, але підписується. Моя рекомендація – зверніться до своїх дітей-підлітків, чи в онуків підлітків, і я вам гарантую, що вони вам допоможуть підписати цю петицію значно швидше. Скільки підписів потрібно зібрати? 25 тисяч. Але ви розумієте, що скільки підприємець не може підписати петицію, технічно у нього не виходить. Ну, то наскільки, як він технічно може справлятися з тим фіскалізованим РРО,
фіскальним. Тільки кликати підлітка, дитину, чи, а за це буде штрафувати інспекція по труду. Ну, штрафи є, так? Там хоча й казали, що штрафи є чималі, тому що за кожну проведену операцію, так? Скажімо так, платіжну. Там тисячі і десятки тисяч за різні порушення, так? Не видача чеку найбільше порушення, але там є ще багато порушень, які, ну, дуже легко зробити. Ну, наприклад, таке порушення, як нездача Z-звіту. Z-звіт – це такий звіт в кінці дня. У нас одна підприємниця львівська розповідала, як вона в своїй кав'ярні не встигла до 12-ї ночі здати Z-звіт, а вже після 12-ї ночі їй вже це не зараховують, тому що вже все, закінчились вже термін. Час, термін. І в результаті вона напоролася на штраф в десяток тисяч. І таких варіантів. А на ринку це взагалі катастрофа, тому що фактично одною з базових засад от, використання РРО є принцип, що в тебе на робочому місці має знаходитись стільки готівки, скільки проведено через РРО в цей день. А підприємці фізичної особи, у них же не відділені власні кошти від коштів бізнесу. Ну, тобто, вони беруть якісь кошти, їм треба щось дитині сьогодні там придбати увечері, щось наторгували, тут приходить перевірка, з'ясовує зайві кошти і трактує це як невидачу касових чеків, що нібито ви взяли гроші і не провели це через фіскальний апарат. Ксенія Михайлівна, насправді, створюючи законів, так, про РРО, про ці касові апарати, говорили про те, що навпаки це можливість, скажімо так, зробити наш бізнес прозорим і білим. Якою може все ж таки бути аргументація для тих, хто, на жаль, на даний момент не в темі і ще не зміг досконало вивчити от насправді от цю ситуацію довкола цих законів? У мене є дуже простий приклад. Є такий ринок алкогольних товарів, так, ви знаєте. Ну, тобто, продаються алкогольні товари. Щоб ви знали, що алкогольні товари ніколи не мали звільнення від РРО. Тобто, вони все життя продаються з РРО. Від оптовика до роздрібу, в роздрібі РРО, акцизи, звіти, первинні документи. Ну, здавалося б, ми маємо прозорий білий ринок, так? 60% тіньового ринку. Це простий приклад будь-якій людині, яка не хоче заглиблюватись в тему, але може провести пряму аналогію. Тобто ніякі РРО, ніякі первинні документи не роблять бізнес білим і пухнастим. Якщо він хоче і прагне ухилитись від оподаткування, він знаходить сотні можливостей. І РРО з усім цим навантаженням не робить бізнес прозорим і білим. Якщо підбивати проміжні підсумки руху SafeFob в Україні, чи підтримується цей рух місцевими владами? Так, підтримується. Практично ми в всіх містах, де ми були, ми знайшли спільну мову з місцевою владою, тому що місцева влада дуже добре розуміє, що це їх містяни, що, власне, підприємці фізичної особи – це їх мешканці, які тут живуть і працюють, і з якими у них найближчі стосунки, умовно кажучи. Тому, як на мене, у нас сьогодні вирісовується абсолютно чітка картина, така коаліція між мікробізнесом, підкреслюю, тут середній бізнес трошки іншу позицію може мати, бо він взагалі, ну, його це не торкається прямо, а вони мають певні ілюзії. А от мікро і малий бізнес, який живе отут на землі реальній, і тут ваш сусід працює і заробляє свою копійку, і місцева влада, яка залежить від його копійок, сплачених в бюджет, вони мають спільну позицію, спільну думку, спільне бажання, власне, зробити бізнес більш вільним. Що ваш рух буде вважати за перемогу в даному випадку? Наша найбільша, найважливіша перемога – це ухвалення оцих трьох законів, які є рятівним колом, які скасують тотальну фіскалізацію, але дозволять розвиватися електронним засобам, там не заважають їм розвиватися. Будь ласка, якщо хтось хоче добровільно. Ми, наприклад, сьогодні на базарі зустріли одного чоловіка старшого віка, який сказав, а я хочу РРО. Так я вам хочу сказати, що йому і сьогодні ніхто не заважає. Тобто кожен може вже сьогодні скачати на свій смартфон відповідну програму з сайту податкової і починати з цим працювати. Хочеш – welcome,
я за те, щоб бізнес розвивався вільно і кожен отримував те, що бажає. Я вам дуже дякую. Дуже дякую за ваші думки і за ваше бачення ситуації. Дякую. Дякую, пані Ксені, пані Ларисі. Вам і всім до побачення. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Влада і громада». Вмикайте нас вже у наступних випусках і нехай щастить.